З інформацією з джерел в силах оборони стало відомо про збиття повітряними силами військового літака дальної радіолокаційної розвідки Військово-космічних сил Російської Федерації А-50. Також є інформація про пошкодження Іл-22 М11, бортовий номер якого 75106. Як повідомляється, Літак А, 50 був збитий відразу після його заступу на чергування в районі Кирилівки близько 21 година 10 хвилин 14 січня. А, 50 зник з радарів і припинив відповідати на запити, а пізніше пілотом літака Су, тридцять військовокосмічних сил Російської Федерації було виявлено займання та падіння невстановленого повітряного судна. Базова вартість літака радіорозвідки близько 330 мільйонів доларів. Другий літак іл 22 М 11 здійснював чергування в районі Стрілкового, а зрештою був підбитий над узбережжям Азовського моря близько 21 години години 14 -го січня. Після ураження літак планував здійснити посадку в Анапі.